Я дуже люблю аналізувати почуття і відчуття. Дуже круто розібратися, хто ти є насправді, і не боятися це транслювати світу навколо. І моя найголовніша зброя – це щирість і не боятися бути собою. Ми ж змінюємося з роками. Розумієш, я в 20 була зовсім іншою, ніж зараз в 35. І тоді я відчувала по-іншому. Зараз я відчуваю геть інакше. Тому це ж цікаво аналізувати, якою ти стаєш людиною з кожним днем, з кожним місяцем, з роком. Одна маленька подія може перевернути все в тобі, так, або якась зустріч. Тому для мене аналізувати те, як ми змінюємося з часом, як я змінююся з часом, це дуже, дуже важливо. Напевно, до 30 років я взагалі не переймалася тим, що я наношу на свою шкіру. Це був звичайний мас-маркет. Я заходжу в магазин, купую якусь баночку, і там пише денний крем, і мені цього достатньо. Купую якусь там засіб для очищення шкіри і не заморочуюсь, що це. А потім я в 30 почала дивитися, як мої подружки, які старші від мене на 5-7 років, що я подивилася, чим вони користуються. І я така, ого, в них професійна косметика, вони ходять до косметологів, нічого собі. А може і мені варто про це задуматися, тому що я почала дорослішати, я почала змінюватися. У мене не було людини, яка б мені сказала, оце є окей, а це є не окей. І мій світ перевернувся повністю, коли я познайомилася з Юлею. І коли Юля почала мені розповідати, що таке професійна косметика, що таке професійний догляд за собою. І я скажу таку штуку, що відтоді я дуже акцентую увагу на тому, яку я купую баночку і що я наношу на свою шкіру. І саме смішне, що мій тато мене запитує: Оксана, 35, в тебе жодної зморшки, в тебе така хороша шкіра, це генетика? Я кажу, ні, тато, це хороша доглядова косметика. Співпрацювати з косметичним брендом під час війни – це дуже така внутрішньо конфліктна історія. Тому що, коли ти починаєш, як жінка, співпрацювати з брендом, ти розумієш, що ти хочеш розповісти про нього в своїх соцмережах, в своїй аудиторії, іншим жінкам. Ти себе запитуєш, а чи на часі це? Так от, знаючи, про що Resence, як він створений, який він зовні і який він всередині, не було жодних сумнівів в тому, що я хочу ділитися світом історією цього бренду і його створення. І навпаки, зараз такий час, що жінки повинні знати, що коли вони доглядають за собою, вони не тільки піклуються про себе, вони завдяки Resence піклуються ще й про планету. Я з захватом слухала, коли Оля і Юля розповідали про те, як вони створювали Resence, скільки сенсів закладено. І для мене це щось неймовірне. Я не знаю, як ці жінки це роблять. Так само, як хтось мені каже, що вони не знають, як я пишу книги, так само я уявити не можу, як ці жінки беруть і створюють отакий продукт. Це вау, це повний захват. Для мене прояв почуттів – це взагалі найбільша сила, яка може бути. І найбільший мій захист, насправді. Тому що коли ти чесна з людьми і зі світом навколо, коли ти не боїшся казати чесно і щиро, що ти відчуваєш, тоді ніхто не може тобі завдати ніякого болю. В моєму оточенні є багато подруг, в яких через стрес і зовнішні обставини дуже змінилася шкіра в гірший бік. Тому що коли ти щаслива, коли ти спокійна, коли ти в гармонії, ти виглядаєш інакше. Ти сяєш, ти почуваєшся інакше, ти більше доглядаєш за собою, бо в тебе є на це сили і ресурс. Коли ти стресуєш і ти в депресії, і я бачу це постійно,
Ти просто тьмянієш, ти згасаєш, і так само твоя шкіра згасає. Якщо подивитися на нещасних жінок, вони не виглядають добре. Нещаслива жінка не може виглядати добре. Тільки тоді, коли ти дозволяєш собі бути відкритою світу, тільки тоді ти можеш, як це не банально звучить, але сяяти. Ми зараз живемо в такий час, коли жінки дуже і дуже чуттєві і не бояться про це говорити. В них немає вибору. Чоловіки навпаки закриваються. І ми часто зараз зіштовхуємося з тим, що чоловіки перестають говорити з жінками, а жінки навпаки все більше і більше. Ми живемо в час, коли кожен день це величезний стрес. Ми живемо в перманентному горі. Але оце горе і цей жах, в якому ми опинилися, його можна подолати хоча б емоційно за рахунок того, що ти говориш, що ти не соромишся бути такою, як ти є, коли ти проговорюєш кожне своє почуття. Так, це жіноча сила – проговорювати. На жаль, чоловікам менше це вдається. Я пишу про це у всіх своїх книгах. Тепер вже можу сказати, що їх декілька. Мої книги про чуттєвість. Вони про жіночу чуттєвість. Вони про те, наскільки жінка вразлива, але наскільки вона може бути сильною в цій своїй вразливості. Настільки не треба боятися бути чуттєвою, бути собою, бути такою, якою тебе створив Всесвіт або Бог, кому як зручно. І я хотіла ще просто від себе сказати, що я сьогодні їхала на цю зйомку і думала про те, що мені 35 років, я не модельної зовнішності, я не є суперзіркою, але я їду ставати амбасадоркою косметичного бренду. І я так рада, що в цьому світі тепер будь-яка жінка будь-якого зросту і будь-яких параметрів, і будь-якого віку може говорити про те, що вона відчуває, ділитися з цим світом. І я дуже вдячна Ресенс за це.